Таємниця щасливих дітей – щасливі батьки. Під таким гаслом пройшла вперше у Закарпатті літня школа «Ресурсна мама». 15 матерів із різних куточків краю, що виховують дітей з інвалідністю, набиралися в Ужгороді протягом 3 днів ресурсу, впевненості та спроможності. Мама як моторчик сім'ї. Якщо виникають якісь складності, то цей моторчик має мати сили, щоб це все надихати, да, сім'ю на подолання труднощів. Атмосфера в садочку від вихователів, атмосфера в школі від вчителів, від тих мам, які приводять своїх діток нормотипових на площадки, щоб вони знали, що є різні люди, є різні діти, декому потрібна особлива увага, допомога, або, по крайній мірі, просто, ну, скажімо так, ну, не чіпати якимось злим словом і приймати. От основне прийняття. Найперше – це певне працевлаштування, тому що, ну, насправді, у нас є 2 варіанти. Або ми не працюємо взагалі, або працюємо. Ну, тобто, ні один роботодавець не в захопленні від особливої мами, який скаже, що, наприклад, мені сьогодні треба піти там ліки взяти або піти з дитиною на якесь обстеження. На своєму досвіді переконалася, яке це у нас інклюзивна освіта, інклюзивне суспільство. Я вам скажу, що не завжди у нас відповідає дійсності все те, що, ну, папір все витримує. Презентації вправи, робота в групах, обговорення фільму, короткі інформативні включення тощо. Мікс із різних форм взаємодії з учасницями школи застосували професійні тренери. Працюють у тандемі – психотерапевт і соціальний педагог, що виховує дитину з інвалідністю. За дієвою моделлю – емоційність та раціональність на основі закордонного досвіду. Ми використовуємо в основному вербальні і невербальні техніки. І працюємо з почуттями, методики, історії з життя, це історії, які, ну, інших мамів, вони дуже мають, це має дуже велике значення, тому що, знаєте, деколи людина не одягає на себе те, що вона чує, але вона знає, що хтось дав собі раду. І свідомо то спрацьовує. Дві цілі. Це, по-перше, щоб батьки здобули ресурс тут. І школа – це також щось про навчання, тому ми маємо таке поєднання. Ми маємо інформацію, яка допомагає батькам десь якби переосмислити свій досвід. Зрозуміти, що поруч є люди, які переживають те, що переживаєш ти, і почути цей досвід. Це дуже важливо. Це робота з емоціями, з почуттями, якби вивільнити їх. Бо це звільняє, і до того, після того ми можемо тільки прийти до того, що ми можемо здобути ресурс. Подбали і про відпочинок матерів, фотосесію та майстер-клас із йоги. Для цього залучили волонтерів, що доглядали за дітьми, яких залишити вдома не змогли. Мета ресурсної школи – підтримка мам, сімей, що виховують дітей з інвалідністю, для збереження їхньої рівноваги і психічного здоров'я. Це допоможе у вирішенні проблем соціальної інвалідності, вважають організатори. Наша аудиторія – це мами, які виховують дітей з інвалідністю. І всі ми прекрасно розуміємо, що є дуже багато різних проблемних питань, які щоденно мама має вирішити, і на все вона повинна мати ресурс. Тому що мама – це центр родини, і якщо у мами є ресурси, натхнення і сили, то тоді, безперечно, все добре і у дитини. Для нас важливо, щоб наші батьки також на Закарпатті мали той ресурс для об'єднання і були чутними, і говорили про свої як проблеми, але знову ж таки мали цей досвід для себе, прийняття дитини з інвалідністю. Вони можуть бути тим голосом змін нових соціальних послуг, медичних послуг і інклюзії. І насправді дуже хочеться, щоб через цих батьків ми змогли мати дійсно інклюзивну країну не тільки на папері, але й в житті. Започаткована у цьому році соціальна ініціатива матиме продовження. Організатори обіцяли зробити її щорічною, вдосконалити та розширити аудиторію.